вспышка, я ослеп, оглох, наверное, мне перерезало сразу артерии. Все, я упал и все. Вот это последнее, что я помню. А потом очнулся здесь. Так Володимир згадує хвилини, що могли стати останніми в його житті. До війська чоловік долучився добровільно на початку повномасштабного вторгнення, боронив країну на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Нещодавно, виконуючи бойове завдання, воїн отримав тяжке поранення. Двоє його побратимів загинули. Ми вночі виїхали на працю, вийшли з машини, пройшли буквально 5 метрів. Перший прихід 120-го міномету. Як потім оказалось, побратим одразу погиб, з яким я був. У нас було 9 чоловік, 7 300, 2 200. Життя вцілілих під ворожим вогнем врятував їхній побратим. Вивіз з поля бою та доправив у Покровськ. У Володимира були рвані рани, поранене стегно, а ще пошкоджені сонна артерія та яремна вена. 3 доби чоловік був у комі. Місцеві лікарі провели складну операцію, а потім перевезли на лікування до Дніпра. В нашому місті медики провели військовому ще кілька складних втручань. Ми бачимо ось тут спіралі і спеціальна клеєва композиція, які закрили уламки, і от те, чим ми закривали кровотечу, і кровотеча прямо на столі була зупинена, що дало шанс цьому пацієнту. В операційній військовому вшили артерію та перелили щонайменше 4 літра крові. Відновлювався спочатку дуже повільно, а головне, що зразу після такого важкого ускладнення, яке пройшло після вибуху, були на місці ті, хто надав першу допомогу. Медики кажуть, нині Володимир поступово оговтується. Незабаром його переведуть на подальше лікування у столицю, а потім на нього чекає тривала реабілітація. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.